Це мирне місто Котовськ. Це залізничний вокзал мирного міста Котовськ, на якому стараннями котовських волонтерів відкрита комната відпочинку для військовослужбовців, наших військових, які воювали в зоні АТО на сході України. А це наливайка, відомий бар «Перлина». Запам'ятайте його, бо він має безпосереднє відношення до нашої історії. Це також бар «Гранат». Теж запам'ятайте його розташування, він теж має безпосереднє відношення до цієї ганебної історії, яка трапилася в нашому мирному місті, в Котовську. Так ось, отам в барі «Перлина» сиділи і бухали двоє військовослужбовців 72-ї бригади, які тимчасово знаходяться у відпустці. От цією дорогою вони йшли, один з них пройшов до цього стовпа. А от блакитна ялиночка, вона теж буде в цій історії мати значення. А ось кімната відпочинку для військових з зони АТО. Так ось, один з тих, хто бухав у Перлині, пішов в бік вокзалу, він був настільки п'яний, чи не був, це буде з'ясовувати міліція, настільки п'яний, але був п'яний і впав тут. Волонтерка Катерина Валевська, яка працює в кімнаті відпочинку для військовослужбовців із зони АТО, вийшла, побачила людину в військовій формі, яка лежала непритомна, і підійшла до нього. Тим часом його друг, з яким він бухав, знаходився отам у полі зору, в барі наливається «Перлина». А далі про те, що відбувалося, нам розповість сама постраждала Екатерина Валевська, яку по-звірячому руками, ногами побили люди, які носять військову форму і яким вона намагалася допомогти в цей раз і взагалі допомагає увесь свій час, бо її життя присвячено саме допомозі нашим українським солдатам. Оце і є кімната відпочинку для військовослужбовців на станції міста Котовськ, який організували котовські небайдужі волонтери. Ці люди не є олігархами, ці люди не є багатіями, це є прості пересічні громадяни, але вони організували можливість відпочинку, комфортного відпочинку для наших військових, які прибувають на станцію Котовськ, і щоб вони не сиділи, не тинялись, не ходили по наливайках, вони можуть прийти сюди і тут в теплі посидіти, попрацювати в інтернеті, подивитися телевізор, почитати книги, які тут є в наявності. От.
словом, відчути себе затишно, проводячи час. А це є Екатерина Валевська. Жінка, яка одна фактично проводить всю роботу, пов'язану з забезпеченням цих комфортних умов для наших військовослужбовців. Вона тут перебуває майже цілодобово. Ось, я розумію, що це трохи неестетичне видовище, але ви можете подивитися, що з нашою Катею зробили ті, інакше не можу назвати, кати, які побили жінку до такого стану, довели нашу красуню-волонтерку. Катю, Катю, будь ласочка, розкажіть те, що відбулося учора, цю історію, і потім ваше бачення того, чому таке взагалі могло статися у мирному місті, у місті, де немає війни, і чому це сталося, ну, саме з волонтером, з людиною, яка допомагає нашій армії, допомагає нашим військовим. Я знаю, що ви їздили на передову, тому так і кажу. Вчора приблизно о 7 годині вечора волонтерський центр завітала волонтерка з Любашовки. О 8 годині я вирішила сходити додому і помитися. І ми з Валентиною закрили волонтерський центр і пішли додому. Коли я вийшла, я побачила людину в військовій формі в непритомному стані. Я зразу підбігла туди і відчула алкогольний запах від нього. Я стала кричати: «Люди, дайте, будь ласка, води». Але коли я зрозуміла, що у людини здоров'ям все нормально, він просто п'яний, почала просити води, то двоє дівчат з бара «Гранат» винесли воду. І для того, щоб не ганьбити честь військових, я запропонувала людині пройти в волонтерський центр, де він зможе відпочити, попити кави чи чаю, яку ми зможемо йому оказати допомогу. Військовий сказав, що він хоче до туалету, але до туалету далеко йти, і ми б його туди, так як він був п'яний, ми його б туди і не довели, то я йому запропонувала сходити за ялинку. Я його довела до ялинки, так як він був п'яний, відійшла сама в сторону. І разом з моєю подругою ми почали його вести під руки сюди, в волонтерський центр. Коли ми піднімались вже по сходинкам, і я вже тримала в руках ключі і вже засунула ключ в двері, то я побачила, як біжить ще одна людина, теж в військовій формі. Він підбіг, я вже теж дуже п'яний. І коли я вже відкрила двері, то він почав зразу мене ображати, я цього не могла чому зрозуміти. По-друге, він почав кричати: «Хто ви такі, хто вас тут спонсує?» І став зривати оцей напис, який був на двері. Тут написано: «Волонтери, кімната відпочинку для військових. І запрошуємо волонтери». Мене це дуже здивувало, бо волонтерський центр – це ті, кого я пишу, де в репортажах викладаю. А так скрізь воно йде, як кімната відпочинку для військових. У мене склалось таке враження, що людина зарані вже володіла інформацією. І далі ця людина почала мене бити. Бити, здушити шию мені почав руками, потім ногами почав бити по голові, по всьому тілу. Що я пам'ятаю, що вибіг чоловік крепкої статури з бара «Гранат» і почав розбороняти. Далі я втратила свідомість. Мене, як занесли сюди волонтерський центр, я зразу визвала міліцію, СБУ, а далі ще СБУ визвала військову прокуратуру. Людина, яка мене била, його затримали. Куди зникла той військовий, якому допомагала, я так і не зрозуміла. І для мене це загадково, якщо людина така в непритомному стані була, який просто лежав просто неба і просто на землі, який не міг дійти до туалету, як він так швидко втік. Це вже загадково, тому це мені зразу навіяло, що це якась провокація була спланована.
А далі вже була і скора, далі вже мене забирали в міліції, ми дали. Потім я поїхала в непритомному стані, мене завезли в лікарню. І ще хочу підкреслити, ще раз підкреслити, що Котовськ – це сєпарське місто. І наш волонтерський центр створений для того, щоб допомагати військовим, які одні їдуть на фронт, другі повертаються. А також тим хлопцям, ветеранам АТО, які вже повернулися. І які не мають гідного відношення в місті, не мають гідного відношення влади. І тут збираються не тільки хлопці, які їдуть транзитом, тут приходять і гуртуються ті патріоти, які вже повернулися з війни. Це наш кусочок патріотичного міста, це кусочок добра, де вони можуть прийти поділитися своїми планами, де я можу з ними поспілкуватися, де можуть випити кави. Але деякі люди, які в місті живуть, які вважають себе патріотами в лапками, бачать в нас конкурентів. Тому я хочу до всіх звернутися, що бути волонтером – це від Бога, це не професія. Бо я і також, як люди-патріоти, треба служити Богу і народу України, а не на цьому робити собі піар перед виборами, перед якимись святами, дзвінками бігати, які вони заходи роблять по 10-12 хвилин, щоб відфотографуватись і викласти це. Тому влада нічого не робить для патріотичного виховання. Нашому волонтерському центру ніхто не допомагає ні з влади, ні з бізнесменів. Але роблять нам гадості. Тому я вважаю, що те, що відбулося вчора, це відбулося, ще раз підкреслюю, спровоцирована провокація, яка була запланована.